Мер Львова Андрій Садовий – це самий цинічний і брехливий український політик. Я вам тоді розкажу історію. В 90-х роках Фонд державного майна України продав Львівський автобусний завод. Флагман, який працював на весь Радянський Союз. Продали за копійки, з виконанням інвестзобов'язань, ніхто це не виконав. Купили росіяни, Верховний суд прийняв рішення, що це була незаконна продажа. Це все кануло в літо. Тобто корупція, схеми і так далі. Що робить Львів? 7 років назад я під свій страх і риск викликаю директора Електрону. Говорю, слухай, от ти робиш телевізори, військову техніку, дуже складно. Можеш зробити трамвай? На сьогодні держава потребує 1000 одиниць транспорту. І ми це все можемо виготовляти в Україні, тут. На превеликий жаль, ми програємо конкуренцію, тому що наш виробник йде в банк і бере кредит під який відсоток? 15, 17, 20. Білоруси, турки, поляки, китайці отримують кредит під 0 чи під 1%. Коли ми говоримо про преференції, нам нічого не треба, тільки дайте можливість виробникам мати доступ до дешевих наших українських грошей. І ми будемо мати десятки тисяч нових робочих місць, ми будемо мати податки, смотрите, і ми будемо мати повагу України. Якщо ми цього не робимо в часи війни, то це є бандитизм. Кожна країна має преференції для своїх виробників. От подивіться, Сполучені Штати Америки, ви називали сьогодні приклад. Я вам більше скажу, що у водному просторі Сполучених Штатів Америки не мають права ходити судна, які не виготовлені Сполучених Штатів Америки. Кожна країна захищає. Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ніби міцного господарника, а насправді епічного предвісвіта – мера Львову Андрія Садового. Я вже випускав ряд розслідувань по цьому персонажу. Хто пропустив, я дам посилання в описі до цього відео. І щоб не пропускати, просто оформлюйте підписку на мій канал. На відео, яке ми побачили, пан Садовий розповідає про продаж автобусного заводу «ЛАЗ» такому негіднику, як громадянин Росії Ігор Чуркін. При цьому Садовий зовсім нещодавно сам ініціював рішення Львівської міської ради, за яким міська рада намагалася віддати майже 20 мільйонів гривень, які місто ніби заборгувало дружині цього російського олігарха. Між іншим, віддати гроші за автобуси, придбані до Євро-2012, які виявилися несправними. Варто згадати, що через антиукраїнську діяльність СБУ заборонила господиню Чуркіну, до речі, племіннику померлого російського дипломата, українофоба Віталія Чуркіна, в'їзд до України на 5 років. Тепер питання, хіба це не договорняк? Навіщо віддавати гроші росіянину, який довів до банкрутства завод та знаходиться під забороною в'їзду, при тому за автобуси, які були несправними. В принципі, Садовий полюбляє договорняки з різним проросійським лайном. Варто згадати і те, що його підтримувало СДПУО, його теплі стосунки з Януковичем та регіоналами. А ще пан Садовий вже багато років дружить з російським олігархом Михайлом Фрідманом. Фрідман – це засновник консорціуму «Альфа Груп», один із фінансових стовпів сучасної РФ і 23-й номер у американському санкційному списку найбільш наближених до Путіна осіб. Цинічність байок Садового про інвестиції в українські підприємства просто вражають, бо свою професійну кар'єру Садовий почав з обкрадання львів'ян та знищення тих самих підприємств. У середині 90-х років Садовий працював у славнозвісній структурі, подібній лохотрону МММ – Галицькі інвестиції, був членом наглядової ради. Це одіозна контора влаштувала масовий обман львів'ян на ваучерній приватизації. Працівники колишніх радянських підприємств отримували сертифікати та обмінювали їх на сертифікати галицьких інвестицій. За підрахунками експертів, нині вартість близько 200 тисяч сертифікатів, які люди довірили цій компанії, становила б 200 мільйонів доларів. Але наприкінці 90-х галицькі інвестиції збанкрутували, а кошти людей зникли. Зате стратегічні підприємства внаслідок ваучерних оборудок перейшли
під контроль олігархів. А тепер він розповідає про інвестиції. Ступінь цинічності цього персонажа просто вражає. Ще один цікавий момент. Садовий, який так піклується про інвестиції у вітчизняні підприємства, зараз сам сприяє знищенню цих підприємств. Живий приклад. Нещодавно замість закупівлі вітчизняних автобусів «Електрон» для Львова, керівництво міста віддало перевагу білоруським автобусам «МАЗ», обґрунтувавши це тим, що вони дешевше. Але у пана Садового не звернуло увагу на те, що «Електрон» пропонував більш сучасні автобуси, тоді як «МАЗ» пропонував вже застарілі. Так, львівський концерн «Електрон» нещодавно відреагував на можливу перемогу МАЗ у тендері. Як повідомила прес-служба компанії на Фейсбук 16 січня, пропозиція «Електрона» дорожча, оскільки він пропонує АТП-1, автобуси марки А185 нового покоління, тоді як МАЗ-203 належить до попереднього покоління. Я зачитаю. Їх ціна виправдана економічною ефективністю в експлуатації протягом так званого життєвого циклу з гарантією понад 15 років. Автобуси А185 «Електрон» за їх технічним рівнем слід порівнювати з сучасними автобусами виробництва таких фірм як «МАН», «Мерседес», «Соларіс Бас», а не «МАЗ-203», що належить до попереднього покоління. Тобто виходить, що для сучасного європейського міста та містян Садовий готовий купувати менш комфортні застарілі автобуси закордонного виробництва замість вітчизняних більш сучасних, які прослужать набагато довше. Ось вам і відношення і до львів'ян, і відношення до міста, і відношення до нашого українського виробника та наших з вами державних коштів. А що ж взагалі ви хотіли від досвідченого схемщика? Це все робиться для того, щоб в найближчий строк знову зробити тендер на закупівлю автобусів та ще раз відмити гроші. Так Садовий і набиває собі кишені та кишені своїх подільників, заганяючи місто Лева у величезну боргову яму. Зараз Львів взагалі опинився у борговому зашморгу. Заборгованість міста Львів за місцевими боргами та гарантіями складає 5 мільярдів 400 мільйонів гривень, а з відсотками, які потрібно буде платити, 6 мільярдів 700 мільйонів гривень. А це 9350 гривень на кожного львів'янина. Упродовж 2015-2019 років, тобто за 5 років, Львів наростив свої борги у 8 разів. При цьому 84% боргів залучено у валюті, а Львів не має валютних надходжень до бюджету. Отже, відсотки за ці борги з часом лише зростатимуть. Борги міста за кредитами розписані аж до 2041 року. І віддавати їх доведеться навіть тим львів'янам, котрі ще не народилися. А вже в цьому році львів'яни мають виплатити кредиторам 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Найболючішими для міста є 12 кредитних договорів на загальну суму понад 5 мільярдів, адже борги за них доведеться сплачувати у євро. З огляду на інфляцію, це буде дуже болючим кроком і повертатиме борги міста ще дуже довго. Але робитиме це вже не Андрій Садовий. Але онукам та правнукам Садового вистачить на безбідне життя. Друзі, я дуже сподіваюся, що незабаром мешканці славетного міста зрозуміють, якої величезної помилки вони припустились на виборах мера, обравши цинічного брехуна. І замість «після нас хоч потоп», вони почнуть думати не тільки про себе та сьогодні, а про містян та про місто, про нинішнє життя та про майбутнє. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте оформлювати підписку на канал та дякую за поширення матеріалів. Далі буде. Всім пока!